Всім привіт! З вами Тимея Софілканич. Я вже говорила в 7 класі на уроках мистецтва, образотворчого мистецтва і взагалі з предмету мистецтва. Є дуже багато тем, таких як не лише «Люби, знай свій рідний край», на конкурси ми малюємо, але і про традиції свого народу. Я вже говорила на одному з занятті, що після того, як Закарпаття війшло до складу Радянського Союзу, ми асимілювалися. Ось тут картинка, що значить асимілювалися. Ми стали іншими, забули свою історію, стали цуратися самих себе, одягли вишиванки, які абсолютно не характерні були нашій історії, нашому коду і нашим предкам. І ми стали іншими, забули, хто ми є. Добре, але зараз розвивається туризм, да, і йде децентралізація, да, тих чи інших регіонів. І ми маємо знайти щось особливе в своїй історії і таким чином привлікати сюди туриста. Що ми можемо зробити? Да? Ми знаємо, що наш край – це край, де жили чехи, угорці, звісно, і словаки, і євреї. І це край, де була особлива вишивка. Вишивка була мінта, про неї я вже й говорила. Це край, де дуже активно і, напевно, в першу чергу воно почалося розвиватися ковальство, тому що ми вже знаємо, що у нас там, де гора Ловачка, там був центр з вироблення руди і металів, і дуже багато сюди, як то кажуть, мігрувало, да, переселилося із Австрії, із сусідніх, з Європи, з-за кордону, да, переселилося людей, які стали, яким було, создані умови для розвитку, і понизилися податки, і тому дуже багато ремісників переселилося до нас під замок. Да? У нас є замок Паланок, який найгарніше зберігся і є чим пишатися. Отже, в результаті того всього ми багато чого вміємо. Ми самі перші вміли вшити шкіряне взуття, ми зналися на одязі гарному, у нас були все гарні. Тобто раз ремісники всі служили і працювали при дворі, тобто розміщалися у підніжках замкової гори, тому ми можемо відновити свою пам'ять і таким чином показувати туристу, що в нас ми знали творити і майструвати інструменти, так? Ми зналися на ковальстві. Тобто можемо розвивати себе в сфері конярства, да? Там те ж саме були тут свині-мангаліці, а то такі особливі свині, котрі випасалися в лісах, і, напевно, я про то розповім в іншому уроці, зараз не до того. Наші оселі були, інтер'єр наших осель був оздоблений не так, як в українських хатах. Добре. Подивіться, наші жінки знали робляти з пряжі вовну і що ми можемо? Ми можемо створити вже на фоні тих історичних своїх тої дійсності костюми, і в сільській місцевості можна організувати весілля для туриста, да, у національному одязі. Він через інтернет онлайн може дати свої там параметри одягу, да, і для них можна зробити костюм. І в наших церквах, які відрізняються, да, від церков там інших релігій, да? У нас був в першу чергу тут католицизм, да? І реформатори були. Ой,
Так що то все історія, то все політика. Ми зараз про це не будемо. Ми будемо про те, як заохочувати сюди туриста, чим ми можемо себе пишати, і як може сільська місцевість мати якби прибуток. Добре, дякую за увагу. З вами була Тимея Софілканич. Ці всі зображення, тобто піни, вони активні, вони поповнюються, і можете заходити на сторінку I'm doing good у Pinterest, да? І дивитися, думати, дізнаватися більше про плани, проекти, про те, як жити далі. Все, дякую за увагу, всім привіт, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Ні, пишіть там дизлайки, пишіть, возмущайтеся. Я буду себе вдосконалювати, готова працювати для того, щоб всі мої уроки були цікавішими. Все, бай-бай, всіх цілую, пока-пока.